дощі ходять люди. Там, як вам сказати, да, везде ходять. Щось так виходить, коли ми завжди приїжджаємо в Гадяч і завжди щось не виходить. Все по-гадськи так виходить, розумієте? Погано все. Ну, а врешті-решт закінчується все добре. Тому що останнє відео про Гадяч, яке ми знімали, набрало досить таки вагомий результат. І ви до його уважно дивилися, уважно коментували. Тому зараз я вам покажу теж невеличке відео, але про храми, про релігійні споруди, які є в місті Гадячі. Тож, поїхали, дивимося разом з нами. Церква одна в Гадячі чи? Ні. Оце Московська патріархальна церква. Оце? Да, на кладовищі церква є. І ще є українська, на ЖД вокзалі. Нахалівська. Куди найдужче ходять люди? Нахалівська. Ну, я думаю, що на сьогоднішній день це Нахалівська церква. Завтра там буде Маковея, там будуть праві. Найдужче туди, так? Так. Да. На сьогоднішній день. Ні, ходять у нас по всіх церквах, але що ми помітили, ми там живемо в тому районі, що дуже багато людей пішло. Я вже й не питаю, ви в яку ходите, то найближче вам туди. Так, так, так. Зрозуміло. Сюди найменше ходить. Найменше? Вона в нас, в принципі, найтака. Ну, це собор, це не церква, да, це собор, там все. Ну, він недавно і побудований, я так бачу. Недавно побудована Михайлівська. Михайлівська саме пізніше, да, вона дерев'яна. Да. Там не було взагалі церкви. Самі сюди ходите чи кудись в інше місто? Ну, ми стараємося в українську ходити. Це ж вона московську патріарха там сталося. Видно, того батюшку або залякали, або що, що він не переходить. Всього? Так. Ну, да. Все, він там знає, і права, і все. І хороший батюшка. Хороший дуже. І він же собор построїв, усе він робить. Ну, воно ж там у їх своя, знаємо, ієрархія. Ще в Гадячі серед міського кладовища стоїть історична всіх Святська церква, зведена між 1830 та 1836 роками. Цей храм вирізняється тим, що він є єдиною гадяцькою святиною, що пережила більшовицькі репресії і не була знищена. Вона продовжувала служити вірянам навіть під час німецької окупації та в роки після Другої світової війни. А нам завжди цікава думка пересічних гадячан. Так ви говорите, найчастіше ходять до Свято-Михайлівської? Понятно. А чого найдужче ходять, ви кажете, до українського? До українського. Так, да, і вона давно українська. Ага. І всі западенці, всі туди. Всі туди ходять? Так. Да. Ви це почули. Всі западенці ходять туди. А для тих, хто ще не підписався на наш канал, я пропоную зробити це терміново, поставити вподобайку. Я обов'язково прошу, що зробіть вподобайку. І не обов'язково можете задонатити невеличку копійку для розвитку нашого каналу. Слава Україні!
Дякую.